Глядачі, вистоїмо поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Воєнний льотчик інструктор Роман Світа назвичав потери Путінської армії во времени на окупірованому Криму. Залишимо мовою оригіналу. А бы хоть тут россияны почулы правду. По причине головотябства в захваченном России украинском Крыму страна-агрессор лишилась нескольких десятков военных самолетов. Имевшая место на полуострове в августе Бавовна нанесла внушительный ущерб армии России. Об этом в эфире телемарафона рассказал полковник запаса вооруженных сил Украины Роман Светан. Он с иронией отметил, что в Генштабе ВСУ есть специальное почтовое отделение для отправки подарков оккупантам. После их получения РФ на Крымском полуострове сами по себе горели и взрывались военные объекты. Аэродромы, склады БК, штабы, воинские части и средства логистики. Неожиданно исчезли несколько эскадрилей военно-воздушных сил России, после чего с полуострова начали экстренно выводить истребители. Впрочем, с украинской стороны официальных заявлений о причастности к этим событиям не было. Там действительно можно говорить о нескольких эскадрильях военно-воздушных сил России, были уничтожены или повреждены. Эскадрилья – это 12 самолетов, 3 звена по 4 самолета, рассказал Светан. Военный летчик-инструктор добавил, Що в штовзвіня дві пари, какітоги РФ после хлопков в Криму лишилась более 20 самолетов. Нагадаємо, військовий аеродром Саки у селищі Новофедорівка один із п'яти кримських аеродромів, які російські окупанти можуть використовувати для зльотів літаків, що завдають авіаційних ракетних ударів по Україні. Юрій Ігнат зазначає: так на запитання, скільки в Криму є аеродромів, які Росія може використати для зльоту літаків та завдання ракетних ударів по Україні. Він відповів: там близько п'яти аеродромів. Ми знаємо аеродром. Дром Бельбек Джанкой великий аеродром. За його словами, судячи з оприлюднених відеоматеріалів, на яких зафіксовано вибухи на аеродромі Саки, було виявлено склад боєприпасів і авіаційного озброєння, що зберігали там окупанти. Там розмістили окупанти літаки Су-30 СМ переважно. Ще стояли літаки Су-24, іл 76 був помічений там, можливо, гелікоптери. Ось така техніка там зберігалася. Сподіватимемося, що її знищено, як і цей склад, тому що було видно кілька вибухів по території всього аеродрому. Тому будь-який аеродром. Вивести з ладу це дуже добре, а якщо ще додатково там знищено з десяток літаків, це взагалі буде справжня розмова, сказав Ігнат. Спікер повітряних сил ЗСУ уточнив, що на аеродромі саки навчають корабельну авіацію сідати та чіплятися спеціальним гаком за троси. Імітація посадки на палубу корабля, аеродроми це надзвичайно важлива річ, яку потрібно демілітаризувати, підсумував Ігнат. До зустрічі! Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.